Незабаром у Чернігові відбудеться вечірній забіг, який називається «Дивись, не навернись». І зараз представники спільноти «Біговий Чернігів» розкажуть нам, що це таке. Доброго ранку! Друзі, сьогодні у нас у гостях Михайло Старковський, Дмитро Слобода та Станіслав Іващенко. Дійсно, вони члени спільноти «Біговий Чернігів». Доброго ранку вам, хлопці. Так, і хто куди навернутися там зібрався? Що за акція така? Розповідайте. Станіслав. Ну, насправді, виходячи з назви акції, ніхто нікуди не вертатися не збирається. Навпаки, ми хочемо провести забіг, який поєднає людей, дасть їм трохи заряду, позитиву. Але оскільки це нічний забіг, і оскільки траса забігу проходить, скажімо так, лісом, то всім варто бути обережним і мати при собі ліхтарик. Не тільки не навернутися, а й не загубитися у лісі, так? Точно, саме і не бути з'їденим вовками та нашими тваринами. Так, ну розповідайте, взагалі, головна концепція вашої акції. Що це буде і в якому форматі все це буде відбуватися? Я пропоную, щоб хлопці поділилися своїми минулорічними враженнями. Так, прокидайтеся вже, давайте будемо розповідати. Ну, скажем так, если брать прошлый год и наш забег, который состоялся, мы стартовали около стадиона Гагарина и дальше двигались в сторону Центрального парка через Золотой пляж, там разворачивались и вот уже, ну там еще забегали, по-моему, на вал, если я правильно помню. Так. И возвращались к самому Золотому пляжу, где устраивали такой небольшой пикничок, каждый приходил со своими термосами, кто-то приезжал. Как мой брат тогда вместе с йогуртами, вместе с там всякими, ну, такими интересными шняшками. И мы все встречались там, все бежали с разной скоростью, поэтому все добежали тоже в разное время. И, соответственно, уже более опытные бегуны, они делились опытом с ребятами, которые только пришли, скажем так, ну, очень весело провели в такой дружеской атмосфере время, пообщались, посмеялись, повспоминали, попланировали на будущее, кто что хочет добиться, кто к чему идет. Но это то, что было в прошлом году, что будет в этом году, будет, мне кажется, интереснее, потому что, во-первых, «Беговой Чернигов», ну, как бы так сказать, он масштабируется, больше людей подключается, плюс само мероприятие, оно интереснее уже будет выглядеть, потому что маршрут будет немножко сложнее, и, ну, по дистанции примерно то же самое. И посмотрим, сколько участников будет в этот раз, и будем надеяться на лучшее. Это все-таки вечерний забег, чи нічний? Вечірній. Це вечірній забіг. Ми просто називаємо його нічним, але насправді він буде проходити в повній темряві, оскільки старт буде… Ми збираємося на 21.30, стартуємо о 21.45. О цій годині вже темно. Та ви знаєте, ми вже спимо в цей час. Так. Це нічний забіг все-таки, так? Це вже ніч. Дистанція насправді підібрана невелика. Це 5 кілометрів в дуже легкому темпі. Таким чином ми намагаємося привабити усю різноманітну аудиторію, щоб люди, які тільки-тільки починають бігати, могли б до нас приєднатися, оскільки організатори розтягуються по всій довжині, скажімо так, усіх учасників, і ми переконуємося в тому, щоб остання людина, яка біжить, вона біжить з кимось, вона не загубить маршрут і добіжить до кінця в цілості. Тобто, якщо ви вибігаєте біля 10-ї години, то 5 кілометрів – це десь приблизно 30-40 хвилин максимум, мабуть, так? Ну, так, приблизно хвилин 30. Тож, все ж таки вечірній, не зовсім нічний. Так, він вечірній. Головне, щоб, знаєш, хтось в лісі там не впав і не заснув. Так, не загубили. Треба буде порахувати всіх. Перерахувати. Так, а на кого розрахований це? Це будуть лише члени вашої спільноти, чи, можливо, всі бажаючі можуть долучитися? На кого разрывал? Михайло, расскажи. Абсолютно на всех. В принципе, вот как я с ребятами познакомился, первый раз попал в «Беговой Чернигов», я пришел на прошлогодний забег. Вот, то есть на любителей, на людей, которые бегают в Чернигов, цель основная, ну, объединить людей этих. Ага. И, тобто, вы собираетесь влаштувати також невеличкий пікнічок, такий нічний жор потім після пробіжки, так? Да. Щоб всі наїлися. Восстановительный жор, да. І потім зранку знову на пробіжечку спалювати калорії. Саме так. Ну, тому що мало хто приходить бігати, тому варто людей приваблювати їжею. От оскільки… Прийти побігати або потім поїсти. Це як в Штатах нещодавно була новина, як до однієї медсестри в машину заліз ведмідь. Вона закрила вікно, і ведмідь заліз поїсти їй ланч. От, і поки він не доїв, він не виліз. От у нас приблизно такий самий підхід, аби прибавити якомога більше людей. Ми влаштовуємо в кінці, як сказав Діма, невеликий пікнік. Чай гарячий, причому ми готуємо різний чай з цукром, без цукру, з медом, без меду і так далі, тому подібне.
От, затарюємося різними солодощами. От, і влаштовуємо такий собі невеличку автопаті, от, щоб люди могли і поспілкуватися. Щодо погодних умов, і коли це все це буде відбуватися, до речі? Це субота. Субота, 21. Так, 21 липня. Ну, знаєте, от, чесно кажучи, сьогодні ми говорили вже про погоду, і циклон там не дуже такий втішний, все ж таки. Щодо погоди, чи не буде вона перешкодою? Будемо плавати. От, буде не біговий Чернігів, а якийсь інший. Ну, тобто, плавучий Чернігів. Плавучий Чернігів, так. Ну, це вже таке діло. Тобто, тут ніколи не можеш наперед знати, коли буде точна погода. Синоптики часто брешуть або підбріхують. От, тому, ну, будемо сподіватися, що о 9:30 вечора 21 числа буде сухо. От, інакше, ну, це додасть трохи драйву, екстримчику, екстрим, так, да. І дивися, не вернись, скажімо, відбудеться в більш такому яскравому форматі. Так, назва буде актуальною. Дивись, не навернись у калюжу. Так, дивись, так, треба як... дописати там трішки. Або дивись, не скупнися. Дивись, не скупнися. Теж нормально, але якщо вони через золотий пробігають, то там скупнутися ще можна. Так, можна. Так, ну а взагалі, дивіться, от є якась специфіка, от у ясну погоду, коли чудово сонце світить навіть увечері, там, якщо сухо, то це нормально, бігати можна. А чи є якась специфіка у таку мокру дощову погоду? Що треба знати от людям, які збираються, все ж таки вони змусили себе вийти з дому на пробіжку, а тут пішов дощ? От що треба знати їм? Ну, на самом деле, нет плохой погоди, є плоха екіпіровка. Это единственное. А что нужно знать, это, ну, в основном, как я, допустим, поступаю в таких ситуациях, кроссовки одеваю обычные, шорты то же самое, просто сверху одеваю курточку, которая не промокает. И все, в принципе, дальше погода не мешает. В принципе, маршрут тоже. Ну то да, маршрут, если, конечно. Специально лезть в грязь, смысла тоже нет. А якщо день і ніч, ось вечірній забіг і забіг зранку, є взагалі якась різниця? Ну, тут залежить виключно від ваших вподобань, оскільки, ну, є люди джайбронки, є сови, от комусь легше бігати зранку, комусь ввечері. Тут вже суто індивідуально. Але в нашому випадку обов'язково потрібно мати при собі ліхтарик, в ідеалі налобний, але підійде навіть і телефон, хоча це буде дуже незручно. От, оскільки, як я вже сказав, ми будемо бігати через Кордівку, тобто через стежками через ліс і частково по асфальту в районі пляжу, то там, особливо в нашу теперішню погоду, варто мати ліхтарик, варто бігти обережно, повільно, не газувати, оскільки можна дуже сильно підслизнутися і опинитися, скажімо так, повністю в багнюці, а це буде вже неприємно. Тому просто повільний темп, без різких рухів, ліхтарик на голові і все буде добре. Так, Іванка, ну я тобі ще відповім, що вночі бігати небезпечно, тому що можна бігти від когось. Можна і від когось, можна і до когось. У мене таке, знаєте, ти мене збив своїм. Я таке щось хотіла розумне запитати. А чи у вас буде інструктаж для тих, хто буде бігти разом із вами, і скільки приблизно ви розраховуєте побачити там людей? От, я, мабуть, почну з останнього. Ми розраховуємо побачити якнайбільше. Звичайно, минулого разу ми зібрали 28, здається, чи 30 учасників. Цього року, звичайно, хотілося б більше. Стосовно інструктажу, так, коротенький інструктаж буде. В першу чергу, щоб люди просто не розбігалися. Це не змагання, це забіг задля себе. Таким чином, ми біжимо компанією, ми не залишаємо нікого самим або самою. І дівчата в цьому плані мають не боятися, оскільки ми подбаємо за те, щоб з усіма тут люди бігли пачками, а вдалі однією пачкою. Ну, це добре. Все ж таки, ну і будете якийсь інструктаж проводити, щоб люди знали, куди бігти хоча б. Тому що вночі у кущах цих дійсно на Кордівці там так дуже моторошно. І з карточкою в руках. Так, моторошновато, скажімо так. Ну, ми подбаємо за те, щоб все було добре і ніхто не загубився. Ага. Так, друзі, теж якщо ви не боїтеся, то обов'язково приєднуйтесь. Так, ну і я ще хотів дізнатися, у вас ще ж триває акція «Забіг навколо землі», так? Звичайно. Вже скільки там набігали, тому що нещодавно ми говорили про це, скільки набігали, і вже екватор перетнули. Трішки розкажіть, як справи ваші йдуть?
Ну, справи йдуть чудово. Я пропоную, може, Діма і Міша, які у нас насправді активно докидають кілометри в нашу спільну скарбничку, розкажуть, поділяться своїми враженнями. Ну, я вам скажу так, что где-то месяц, наверное, я ничего не докидывал, потому что пришлось немножко пропустить. Но с начала года, да, я старался, там, подготавливаясь к марафону, постоянно постить это все, Стасу скидывать, либо через программу обновлять. И, то есть, да, я включался по полной. Было интересно. Было интересно то, что каждую неделю у нас был определенный рейтинг, мы смотрим, кто сколько набегал. У каждого свои результаты, так интересно, блин, хочется попасть в тройку, хочется попасть в лидеры, и давай же, что я могу сделать? Смотрим, как у меня тренировки на эту неделю расписаны, что мне надо сделать для этого. Ну, сама инициатива была очень такая интересная, и получается, что много людей включается, я смотрю по списку, неважно, кто сколько бегает, главное, каждый по копеечке, по чуть-чуть в общий котел это все сбрасывает, и таким образом мы преодолеваем эту дистанцию. Ну, все ж таки з такого, знаєте, легкого бігу для себе ви зробили і невеличке таке спортивне змагання. Азарт присутній також, я думаю. Ну, так. З нашої минулої зустрічі ми докинули ще, мабуть, ну, я не знаю, мабуть, 1,5 кілометрів, може трохи менше. Ну, це немало. Це немало. За тиждень 1,5 тисячі кілометрів. Ні, не за тиждень. Ми все-таки там скільки? 2 тижні тому почали. Я пам'ятаю, коли ви були у нас у студії, ви вже розповідали, що ви давно бігаєте, давно займаєтеся цим. Я також неодноразово була свідком того, як бігає Дмитро. Часто бачу, слідкую в інстаграмі ці всі треки, траси, це все я бачу, кілометри. А що до вас, Михайло? Ви так давно бігаєте вже? Я бігаю 2 роки вже. Вже 2 роки. Да. А в біговому Чернігові? В біговому Чернігові? Ну, от з прошлого мероприятия. Дивись, ага, не вернусь. Це... Да. Собственно, там і познайомився з ребятами. Так, заходи поєднуються. Добре, можливо, після цього заходу. Зараз стараюсь бути вже більш активним учасником всіх мероприятий. А чи не хочете приймати участь у марафонах? Я? Так. Я приймав, у мене вже є опит. Ага, так. Да, у мене 3 полумарафони і 1 марафон. Угу. І ще різницю на півмарафон і марафон, тому що не всі розуміють. Полумарафон – це 21 кілометр, марафон – це 42. Угу. Ну, у Чернігові, от на моїй пам'яті, на півмарафон я якийсь пам'ятаю, ну, марафонів у нас не було. Ну, почта, так, було. Ага. Дважди вже. Ага, так. Ну, взагалі, чи плануєте ви створити якийсь марафон у Чернігові? Тому що зараз літо, все ж таки, погода добра, якраз можна. Участвувати плануємо точно, створити. Беговий марафон буде, ну, називатися. На самом деле, мислі такі є, і я знаю, ребята вже як-то навіть запускали таку ініціативу. Можливо, тоді не то время було. Но я думаю, что наш Черниговский полумарафон должен быть. Именно наш Черниговский, а не привозной. Так, ну, сподіваємось так, що дійсно ви створите цей напівмарафон, проведете його вдало у Чернігові і прийдете до нас у кості також з переможцями цього марафону. Ну що ж, хочемо подякувати вам, що прийшли сьогодні до нас. І давайте наостанок ще скажіть, де і коли збираєтеся і чекаєте на всіх любителів бігу. Отже, на «Дивися, не мернись» ми збираємося 21 липня о 21:30 на пляжі біля Нептуна колишнього. От, а усім тим, хто хоче до нас приєднатися на постійній основі, усіх тих ми запрошуємо щосуботи о 9 ранку біля останнього фонтану в Ворсаду приходити, прибігати і стартувати з нами в рамках наших колективних тренувань. Так, ну що ж, я думаю, наші телеглядачі вже занотували собі, куди їм іти, якщо вони хочуть зайнятися здоровим способом життя та бігом.